Понад 4 роки триває Друга світова війна. 2,5 роки ворог топче нашу землю. Та вже відбувся корінний злам у Великій Вітчизняній. Позаду Сталінград та Курська дуга. Долаючи шалений опір військ Вермахту, Червона армія рушила на захід. Почалося визволення України. Освобождение Кривого Рога с военно-стратегической, политической точки зрения имело огромное значение в ходе Великой Отечественной войны. Именно поэтому советским командованием для проведения Криворожской Никопольской операции было привлечено 705 тысяч человек, 1300 самолетов, более 8 тысяч орудий и минометов, а также 240 танков и самоходных артиллерийских установок. Визволення Кривого Рогу з військово-стратегічної, політичної, гуманітарної та господарчої точки зору є особливою сторінкою в історії визволення України взагалі. Аналіз архівних документів дозволяє зробити висновок, що після форсування Дніпра в жовтні 1943 року у політичного керівництва та військового командування Радянського Союзу був задум взяти Кривий Ріг швидко. В результаті єдиної військової операції Перший, Другий та Третій українські фронти визволяли Криворіжжя і Марганець. Але німці трималися міцно. Для них дуже важливими були Марганець і Руда, як сировина номер один при виробництві лігованої сталі. А це танки і зброя. 23 жовтня визволили північні райони Кривого Рога і селище Веселі Терни, Ганівку, Божедарівку. І там, у цих селищах, в єдиному місці на всю Україну, єдине місце, за 4 місяці до повного визволення усього міста, почав працювати міськвиконком, жовтневий райвиконком, міліція, санстанція і інші заклади, які повинні функціонувати в місті. Чому сходу не змогли визволити? Напрошуються висновки. Війська, які форсували Дніпро і перейшли на його правий берег, були дуже виснажені. У них не вистачало сил, ні фізичних, ні технічних. Не вистачало й тилового забезпечення. Це треба пережити, це побачити треба було. А 3 місяці фронт стояв, а вони в окопах, роздіті. І та зима якраз була сама дотліва, прямо дощі, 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 дощі. А вони ж в окопах були. Тили тоді сильно відстали і були ще за Дніпром. Їх конче потрібно було підтягнути, а в умовах війни це складно. Такою була перша причина невдалої визвольної операції. Сходу візьмуть Кривий Ріг, пройдуть Жовтневий район, пройдуть Крес, дійдуть до Артема, вийдуть на Соцмісто, завод, сучасний ЮГОК. Вони вклиняться в тіло фронта на 60-80 кілометрів. І тут є пастка. Тут є загроза того, що можна попасти в пастку. Адже якщо війська вклиняться тільки по вузькій лінії Кривого Рога, по ширині, скажімо, 10, 20, 30, навіть 30 кілометрів, уявіть собі, і 80 кілометрів на глибину, а на флангах вище, на півночі і на сході, залишається німецьке з'єднання, німці можуть ударити зверху і зробити кота. Це було в жовтні місяці. Ми тоді проживали по вулиці Херсонській і біля будинків 37-39 ми почули страшенний гуркіт танків. Коли ми вийшли на подвір'я, то побачили, у всякому разі, я так пам'ятаю, 2 чи 3 танки, які зупинилися біля нашого двору. З танків вийшли танкісти, побачили всі, що це наші радянські танкісти. Люди почали виходити з дворів і з великою радістю вітали і кричали: «Наші прийшли!». Я пам'ятаю цих молодих танкістів. Вони були в комбінезонах, замурзані, стомлені. Люди їм пропонували воду, молоко, все, що в кого було. Вони з вдячністю це все брали, але головне, що вони запитували, питали дорогу. Їм розповіли, що кругом німці, що треба дуже бути обережними, як ви сюди прорвалися.
чи танки повернули в зворотному напрямі, чи продовжили їхати до чергового перехрестя на затоплений кар'єр, я вже цього не пам'ятаю. Але з розповідей своєї старшої сестри знаю, що багато з них загинуло біля нашого заводу, маслозаводу і круп'яного заводу, де в той час був замаскований німецький тигр. Ось він саме прямою наводкою і знищив декілька танкістів. Вочевидь, це були танкісти 28-го танкового корпусу. Радянські танкісти протягом всього дня вели нерівний бій з ворогом, але використавши боєприпаси, вимушені були відійти. В темряві їм важко було орієнтуватися на вулицях чужого міста. На допомогу танкістам прийшла молода дівчина Клавдія Заболотна. Вона сіла в головний танк і допомогла вивести машини з-під удару. Потрібно було підготувати фронтальну широку операцію, щоб уникнути котла чи мишоловки. Тому перший етап визволення міста закінчився 23 жовтня 1943 року. Тепер визволення триває 4 місяці. 4 місяці триває підготовка для великої майбутньої операції. І тепер вона не лише Криворізька. Планується визволити прилеглі міста і села. Але це зовсім не означає, що на криворізьких землях панувало затища. Було дуже страшно. Були такі моменти, коли моя мама брала мене на руки і казала, що як зараз ось там упав снаряд рядом, далі упав снаряд, ось зараз може він попасти прямо в нас в погріб. І нас завалить, тому що ми були в погрібі, а зверху була будівля. То вона мене брала на руки і казала, якщо загину я, то вже загинемо, щоб ти не залишився один. Бо в нас був такий випадок біля річки там затопленого кар'єру, що мама загинула, а манесенька дитина коло неї була, і більше нікого не було. Люди, як прийшли, побачили страшну картину. 24 жовтня 43-го року в Кривий Ріг увірвався танк Т-34 110-ї танкової бригади. Командиром танку був молодший лейтенант Микола Козлов. Потрапивши в оточення, екіпаж танку протягом 8 годин вів нерівний бій з противником. За цей час Козлов знищив 5 дзотів, протитанкову гармату, 4 бронемашини, 30 машин з бойовим вантажем, 5 бронетранспортерів та близько 60 солдатів і офіцерів противника. Миколі Козлову вдалося вирватися з оточення, і наступного дня він знову увірвався в місто. І це був не єдиний екіпаж, який відзначився в боях за Криворіжжя задовго до основного удару. В хоробрості не поступалися й льотчики. 20 жовтня над містом зав'язався небувалий досі повітряний бій. 17 пікіруючих бомбардувальників 82-го гвардійського авіаполку під командуванням Полбіна атакували фашистських бомбардувальників. Полбін вмілим маневром з першої атаки збив 2 машини противника. Першу групу літаків ворога було розсіяно, але з'явилася друга група у складі 18 бомбардувальників. Їх також було атаковано. В результаті цього бою радянські бомбардувальники збили 6 ворожих літаків. За цим, на перший погляд, сумним переліком подій ховаються справжні людські емоції. Це і жага перемоги, і водночас звичайний страх. Боролися з ним кожен по-своєму. Чоловік Таїсії Андріївни Радченко, Василь, пройшов всю війну і лише через кілька років по її завершенню навчився посміхатися, розповідаючи про жахи передової. Якийсь армян сидить в окопі коло його, а тут воно як дасть. А він, сидить так. Ай, слушай, Василь, я тобі пісню спояв. Він каже, та йди ти к чорту з пісні. Ні, от слушай. Ой, сиділа галка на дуба і клювала свою голову. А він, та що ж це за пісня? Він, ти переведи по-руському, яка вона хороша пісня. А єврей сидить молоденький, теж бідні, тікали, їх же тут стріляли, вони тікали на передову. А він сидить та, слушай, Василій, ну какая буває кров? Воно ще таке молоденьке, воно ще видно і не бачило тої крові. Какая буває кров? А цей же догадався, бо вже такий парень прийшов та каже, може і красна, може і жовта я бить, то да я ранен. Він уже готовий в окопі. Або каже, це так, щоб провірити, чи попадає десь який запрінгував їх,
Так він от скаже, так, візьмемо наш чик, одінемо ту пілотку, і шапка зимою, так виставимо з окопа. А він каже, чих, і злетіла. Ой, каже, не можна виходить. Усяк передова це було страшне. Після того, як вже кончилася війна, і ще ж був довго де там, він, мабуть, года три чи чотири, і сони схвачується. І оце Генку там одного вбили. Так він, Геночка, я одно значить гукаю. І як починає розказувати, його так трусить. 23 жовтня з'єднання 46-ї та 8-ї армії 3-го Українського фронту перейшли в наступ. При сприянні 2-го Українського фронту вдалося швидко визволити промислові центри півдня України. Визволителів зустрічали як рідних. Жителі кожного населеного пункту на шляху радянської армії наче брали на себе відповідальність за наших виснажених солдатиків. Председатель хороший був, так було, каже, вже у нас ті потолки гнулися за того кукурузу. А він каже, мамі, Наташ, з дітьми тягай кукурузу, йдуть солдати, мерзлі качани гризуть, а ти в степному сидиш із дітьми, а ну витягай. І ми тягаємо дві гарби на горіще кукурузу, це ж можете представити, а що там ті дітей було, витягали. І де оце капуста, де що, нічого ж не викидай. Так вони як ускочили, котілотіми, оцими касками, хватають оту капусту, трошки соку того, той п'є, той на ходу вихватив у його, а той не співає. А в школу зганяли всіх із села, і ми, і чистили картошку, і кормили їх там, і все це. Тільки війшли в війська, зразу допомагали, бо там ну, забрали всіх по квартирах, йшли в медсанбат, допомагали ранених, там стирали, варили, ділилися чим, хто тільки міг, тому що все-таки дочекалися. Занепокоєне успіхами радянських військ німецько-фашистське командування вирішило нанести ряд контрударів, щоб потім розвинути їх у контрнаступ, ліквідувати радянський плацдарм в районі Кременчуга і відновити свою оборону на правому березі Дніпра. 25 жовтня Гітлер написав листа до Антонеску, де вимагав, щоб Румунія терміново направила на радянсько-германський фронт свої нові дивізії. Це мало визволити німецькі дивізії для контрнаступу, що в свою чергу допомогло б поновити становище в районі Нижнього Дніпра. Для виконання цього задуму німецько-фашистське командування перекинуло до Кривого Рогу 4 танкові і моторизовані дивізії і 2 піхотні дивізії. Всі ці сили мали забезпечити вирішальну поразку радянським військам. Говоря об освобождении города Кривого Рога, нельзя не вспомнить о могиле Баба. Бои за этот курган длились все 4 месяца Криворожской эпопеи. Почему же фашисты так яростно боролись за этот участок фронта? Кроме тактической ценности самого кургана, из которого видно центр города Кривого Рога в ясную погоду, существует любопытная версия, обоснованная криворожским ученым Анатолием Дальчуком. Как теперь нам уже известно, в районе Желтой воды Терны-де-Владова залегает урановая жила. По версии Дальчука, немцы, вплоть до своего отступления, добывали и вывозили урановую руду. Документальных подтверждений тому пока не найдено. Ибо сначала гитлеровцы, затем советские власти тщательно скрывали все, что было связано с ядерной программой. Как бы там ни было, бои за эту высоту носили особенно ожесточенный характер. 24 жовтня тут розгорілися жорстокі бої. Війська 2-го Українського фронту, ослаблені попередніми боями, ледь утримували натиск ворога. Німецька авіація здійснювала за добу по 400-800 вильотів. 29 жовтня ворог перейшов у наступ, наносячи удари в напрямку Варварівки, Недайводи, Гурівки, Кривого Рогу, Веселого Кута. Під натиском сил противника радянські частини відійшли на правий берег Інгульця і там закріпилися. Ціною величезних втрат ворогу вдалося продвинутися лише на 25 кілометрів. Всі спроби контрнаступу та контрударів залишилися безрезультативними. У ході наступу 2-го та 3-го українських фронтів в жовтні ворожі війська понесли величезні втрати. Більше 110 тисяч солдат і офіцерів було вбито чи взято в полон. Наприкінці листопада частини 37-ї армії перейшли до оборони на рубежі Іскровка, Недайвода, Новоіванівка, Олексіївка, Калачевське,
І тут залишалися до 30 січня 1944 року, продовжуючи вимотувати в оборонних боях живу силу та техніку супротивника. Якими страшними були ті бої, говорить хоча б той факт, що Недайводу військові командири в своїх спогадах називали «Малим Сталінградом». До великої мети – визволення Кривого Рогу – залишалися кроки, але то були важкі кроки. Земля буквально стогнала і клекотіла, каміння розсипалося в пісок, плавився метал. 18-й та 29-й танкові корпуси з великими втратами вигнали ворога з Ганнівки та Петрового. І 28 жовтня фронт пройшов через Іскрівку в напрямку Недайводи. Бої розгорнулись по всьому фронту. Бої йшли за Недайводу, Чабанове, Іскрівку, Корсунівку. Бої були страшні. В той час горіла земля. Якщо подивитися, то в сторони Недайводи ворог поставив, були там 4 танкових дивізії і 1 стрілецька. А в нас сили зовсім були інші. Кожен день того кривавого визволення увійшов в історію Великої війни. Небо горіло, земля була зрита мінами і снарядами. Місцевість нагадувала кладовище воєнної техніки. В повітрі лунало постійне іржання зляканих коней та стогін поранених. Фашисти настільки знахабніло обороняють підступи до Недайводи, що пробитися неможливо. Німецько-гітлерівське командування шаленіє, адже руду Криворізьку вивозили взагалі дуже інтенсивно. Ну, ці вже місяці вивозять інтенсивно. І гітлерівське командування перекидає, не дивлячись на те, що тут укріплено дуже німецькі позиції укріплені, вони перекидають із фронтів, із Італії, з Франції, з інших участків, перекидають підрозділи головорізів з дивізії «Мертва голова», дивізія СС. І фашистське командування своїми силами так укріпило небо, що постійно бомби падають, постійно літаків набагато більше, бомблять позиції наших військ, але не тільки позиції, гинуть солдати, гине і мирне населення. Навколишні села були повністю знищені. У Недайводі, колись надзвичайно гарному селі, ціліла лише одна хата. І то лише стіни. За селом був невеличкий лісок, а за ним перша Криворізька гряда. Здавалося б, зовсім недалеко, але дістатися туди було майже неможливо. Це була невилазна багнюка. Багнюка була така, що не можна, люди допомагали коням, техніка вся грузала, і ще йшли шалені дощі. Холодні такі, проливні дощі. Одежа і в солдатів, і в розвідників, і в кого хто б то не був, все, і усе воно було настільки мокре, що не можна було ні йти, ні стояти, ні обігрітись. 228-ма дивізія Кулікова обороняла ці місця. 5-кілометрова ділянка між Іскрівкою та Недайводою стала для наших солдатів справжнім пеклом. Але всі знали наказ головнокомандуючого. Ні кроку назад. Без відчайдушних прикладів героїзму та мужності, яких на Недайводській землі було чимало, неможливою була б перемога. Згадаємо хоча б саперний батальйон Сотнікова. Із цього батальйону, кому йому найближче загинуло, то вони від Ганівка, Недайвода, Червоне, це все встановлено було. 10 тисяч мін. Його ж треба було встановити так же, щоб в такий час, щоб залишитися живим. 10 тисяч мін. До 3000 кілометрів тільки дротяної загорожі. А скільки було викопано землянок, скільки було викопано проходів. 228-ма дивізія була відома не лише воєнними досягненнями, а й своєю інтернаціональністю. Але на той момент всі поєдналися в єдиному бажанні вигнати ворога з радянської землі. Багато солдатів та офіцерів отримали за бої під Недайводою високе звання Героїв Радянського Союзу. Деякі – посмертно. Снайпер Кульба, наприклад, знищив 282 фашистів. Артилерист Кравець підбив 17 ворожих танків. Інший артилерист Рарат разом з товаришем на прізвище Сорокін відбили атаку 26 ворожих танків.
підбили два «Фердинанди» і чотири машини з мотопіхотою. Кожен день приносив нові жертви. Найбільш страждали новобранці – хлопці, які до сих пір і не нюхали пороху. Ціною величезних жертв лише на 41-й день безперервних боїв наші війська підійшли до Криворізької гряди. Загалом наш малий Сталінград визволяли 120 днів. В братських могилах навкруги Недайводи лежать 17 тисяч воїнів. На войне здесь стоял хутор. Война навсегда вписала в историю его имя, но при этом оборвала саму историю хутора. В ясную погоду из этой точки можно было увидеть даже Днепр. 6 дивизий, 1 полк, 4 месяца вели кровопролитные бои за эту точку. Немцы пытались наших сбросить на пятихатки, для того, чтобы освободить себе путь на Кировоград. День 5-6 атак. Стороны несли огромные потери. Да и сейчас в этой земле немало свидетельств тех страшных боев. На этом месте теперь мемориал. В этой братской могиле покоится более 5000 наших бойцов. Имена 2000 так и не удалось установить. А еще тысячи так и продолжают лежать на этих полях. До кінця 1943 року, початку 44-го років, радянські війська визволили значну територію України. Настало тимчасове затишшя. Наше командування використало цей період для підготовки до вирішального наступу на Кривий Ріг. Ворог також готувався до майбутніх боїв. Всі розташовані поряд населені пункти фашисти перетворили на міцні опорні пункти. Відповідно до директиви Ставки та головнокомандуючого, головний удар планувалося нанести в напрямку станції Апостолово, а допоміжний – в напрямку Кривого Рогу. 30 січня 1944 року стрілковий корпус 37-ї армії здійснив прорив з району Веселі Терни. Склалася така ситуація, що гітлерівці не змогли визначити напрямок головного удару і вирішили, що з боку радянських військ загроза направлена на Кривий Ріг. Щоб запобігти цьому, німецьке командування з Нікопольського та Апостолівського плацдармів зняло танкові моторизовані резерви і направило їх на прикриття Кривого Рогу. Допоміжний удар 37-ї армії з Веселих Тернів на Кривий Ріг до бою раніше противник сприйняв за головний удар, який і відтягнув на себе всі вільні резерви. Це і забезпечило успіх на головному напрямку – Апостолово. Успіх було забезпечено і технічно. Наша воєнна міць трималася на всіх можливих складових. І Катюші, як бачила, як же вони 8 снарядів зразу летить при зістріленні. Ну тут понятно. Ось у мене криша на хаті, там вся криша, бо били ж вони куди попало, що там було понятно. Визволення Апостолівського району тривало місяць. Головним стратегічним об'єктом для ворога була залізнична станція, але належного захисту німці її чомусь не забезпечили. Місцеві жителі виявили розрив в 4 кілометри в обороні міста. І ось вночі 4 лютого 105-й гвардійський стрілецький полк, воїни цього полку, пішли у той розрив. Проникли вони в місто. Ось. І дійшли до станції Апостоли, до самого приміщення. Можна сказати, що боїв особливих, великих за станцією не було. Тож завдяки малочисельній диверсійній групі війська 46-ї армії 5 лютого 1944 року визволили від фашистів залізничний вузол Апостолово, перерізавши таким чином основні комунікації німців, а також шляхи відходу на захід Криворізько-Нікопольському угруповуванню. Апостолове було звільнено декількома дивізіями і утримувалося до кінця лютого, і взагалі більше німецьким військам так і не вдалося знову ж таки вступити в місто Апостолове. Ворог здійснював запеклі контратаки, залишаючи Апостолівський район.
Його метою було відвернути наші сили від наступу на Кривий Ріг та забезпечити виведення своїх військ з району Нікополя. Після звільнення Апостолово наші війська пішли на Кам'янку, за яку ворог також тримався міцно. Була задача одна – удержати дорогу на Кривий Ріг, Нікополь-Кривий Ріг, по якій повинно було йти відступлення. Вона була, розумієте, вона одна єдина дорога, яка була твердого покриття. Тому що той дороги, що Мар'їнська, це Ленінська, де зараз їдуть, її там ґрунтовка була, там не було практично. Хоча тут-туда, з Нікополя теж уходила техніка, тому що туди не було куди тікати, куди? В Плавні. Що таке Плавні? Плавні – це болото. Плавні через 2 метри може бути річечка, через 3 метри, там одна річка пів метра, друга – 2 метри, третя – півтора. Це ж, понімаєте, це сплошний, ну, як джунглі Амазонки. А в тих джунглях активно діяли партизани. Все було саме так, як сьогодні показують в кіно. Партизани – хлопці ризикові та відчайдушні. З Плавні приїхали, оділися, переоділися, десь взяли німецьку форму. Приїхали до млина до нашого. Кажуть, що нам вже по рознарядці треба муки. Набрали бричку муки і поїхали. Колишнього голову колгоспу Сірашко при відступі, як тоді казали, партія залишила за зв'язкового. Партактив, як орган авторитетний, німці прагнули знищити в першу чергу. Тому, захопивши село, відразу почали шукати Сірашко. Викопав він землянку у степу і жив там, ну, істинно, землянка. Ну, було таке, робили на його серйозні облави, підключали буквально з сусідніх сіл поліцію. Ну, він що, щоб його не шукали, він виліз на горіще комендатурі. Його шукають, а він в комендатурі. Потім одів шинель же цю поліцейську, і ті ж ходять, його шукають, ну, він не всі знають, що це там. А він теж підходить, питає, а ви Сірашко не бачили? Ні, і пішов. І так всю війну він про те саме проховався, 3 роки. Обороняючи Кам'янку, ворог вдавався до всіх можливих заходів, в тому числі і зовсім не до шляхетних, використовуючи далеко не зразкове забезпечення радянських військ. Снабження в їх було набагато краще, і вони брали спеціально. Перед наступленням вони знали, тому що командування наше казало, хочеш їсти, убий німця, а там є продукти в їхньому цьому ж те саме. Тому що хтось розказував, що противогаз, ні, це спеціально було герметичне для продуктів, щоб ні вода, нічого. Ну вони розуміли, що русський хоче їсти. Вони брали, перед боєм знали, що буде велике наступлення, заправляли продукти, отравлювали їх і потім сіли, розкрили, в 3-4 поїли і там лягли. Але незважаючи ні на що, Кам'янку ворог ганебно залишив. На шляху визволителів було село Велика Костромка. 5 лютого 1944 року о 9-й вечора радянські війська зайшли в село з північно-східної частини. Тут, в Великій Костромці, розгорнулися найзапекліші бої за Апостолівський район. Це був останній форпост ворога на підступах до Кривого Рогу. Вихід великих армійських з'єднань до кордонів залізорудного басейну вже був великою перемогою радянської армії. На підступах до Кривого Рогу знайшли собі могилу або потрапили в полон більше 110 тисяч солдатів і офіцерів противника. Було захоплено 750 танків і самохідних гармат, більш ніж 800 гармат і мінометів, тисячі кулеметів і автоматів. Розгромлено 6 ворожих дивізій. Німецько-фашистське командування, занепокоєне цими успіхами, вдалося до контрударів, намагаючись відкинути радянські війська і відновити оборону. Однак відчайдушні намагання ворога закінчилися невдачею.
Нікопольсько-Криворізьку операцію розпочато 30 січня 1944 року. В перший же день операції оборону ворога було зламано. 4-й гвардійський механізований корпус стрімко просувався у південному напрямку. Німецьке командування перекинуло 2 танкові дивізії проти головного угрупування 3-го Українського фронту. Проте контратаки гітлерівців не змогли зупинити наступ радянських військ. Останнім опорним пунктом противника на підступах до Кривого Рогу залишалася Велика Костромка. Войскам 3-го і 4-го фронтов, осуществлявшим Криворозько-Нікопольську операцію, противостояла 6-я німецька армія. Она насчитывала 540 тысяч солдат и офицеров, около 2,5 тысяч орудий и минометов, более 300 танков и штурмовых орудий и около 700 самолетов. Справедливости ради нужно отметить, что советские войска имели численное превосходство над противником в живой силе, самолетах и артиллерии, но уступая бронетехнике. Бої тривали майже місяць з перемінним успіхом. Особлива роль у звільненні села якраз належала 74-й гвардійській стрілецькій дивізії, якою командував Баканов, полковник Баканов, і який, до речі, був призначений командиром цієї дивізії 30 січня 1944 року. І це його було таке перше велике бойове хрещення в якості командира дивізії. Потім велику роль у звільненні села, особливо в перші дні боїв, це належало дивізії 57-ї гвардійської стрілецької дивізії, якою командував Шеменков, 47-ї гвардійської стрілецької дивізії, якою командував Бобрук. До речі, 47-ма гвардійська стрілецька дивізія, вона і перша війшла в наше село, але не змогла утриматися і відступила в сторону 1 травня. В боях за село брали участь 35-та стрілецька дивізія під керуванням Пузіна, 39-та гвардійська стрілецька дивізія Камаріна, який загинув при визволенні Великої Костромки. Своїх солдатів в землі села залишили 203-я стрілецька дивізія Зданевича, 243-я Склярова, 244-та стрілецька дивізія Афанасьєва та окремі підрозділи 79-ї, 266-ї, 27-ї, 236-ї та 66-ї стрілецьких дивізій. Німецькі дивізії, які знаходились на території села в лютому 1944 року, відносилися до армії месників. Це особлива така була армія німецька, де були солдати і офіцери особливої такої підготовки, і які були віддані нацизмові, які були віддані, Гітлерові, і вони були кинуті як особливі такі військові сили, тільки для того, щоб можна було утримати Нікополь. Бої були настільки страшними, що командуючи 74-ї гвардійської стрілецької дивізії Дмитро Євстігнєвич Баканов згадував оці бої, то порівнював бої за Костромку з боями за Сталінград. На даху одного будинку ховалися німецькі кулеметники, на даху сусіднього – радянські. Свинець покривав землю суцільним килимом. Всюди ховалися снайпери. Ворог понад усе мав захистити польовий німецький аеродром, який розташувався за селом. 12 лютого 1944 року там точилися досить такі складні бої. І лейтенант Лежава, уродженець Грузії, зайняв оборону і зайняв, коли оточили вже німецькі солдати і офіцери, в нього був тільки пістолет, більше нічого зброї в нього не було. Він відстрілювався, скільки міг із цього пістолета, а потім вже, коли вони оточили, то він підірвав, він вистрілив у ящики із мінами, звичайно, підірвав себе і німецьких солдатів. За це йому було присвоєно звання Героя Радянського Союзу. Це був далеко не єдиний випадок особистого героїзму наших солдатів. Велика Костромка 7 разів переходила з рук в руки. Село дуже велике за своєю територією, тому взяти його сходу не вдалося. В дворах селян окупанти замаскували гармати, самохідні установки, танки «Фердинанд». Щоб залякати місцеве населення, чинили звірства показово, на очах у селян. Проявив свою велику відвагу і танкіст Квітко, танк якого був підбитий. Був підбитий, і німецькі солдати витягли його живцем пораненого ще із цього танка. І потім на очах у мирних мешканців нашого села вони знущалися, поки його не замучили на смерть.
Нарешті ворог відступив. Але після невеликого відпочинку знову отримав категоричний наказ йти на Велику Костромку. Радянські війська цього не чекали і вимушені були відступити. Але відступити не означає здатися. Зібравшись силами, вдарили знову. Коли німецькі війська залишили організовано наше село, тому що вони отримали наказ від свого командування, то була дуже така ясна сонячна погода. Дуже така хороша погода. І всі кажуть, мабуть, це було пов'язано з тим, що наше село все-таки було звільнене від німецько-фашистських загарбників. Особливо помниться мені, як ускочили два на конях, а ми із братом стоїмо на городі, не знаємо, що робити, куди йти, ну це ж понятно, як там німці, а там ті. А він підбіг до мене, а мені було 17 років, вже більше зросліша від брата було. А він мені й каже, не бійтеся, а я дивлюсь на його, та злякалася ж, а у формі вони стоять німецькі, тому що вони розвідчики ж подалися. А він мені, ми розвідчики, не бійтесь, ми свої, ви не вірите. І подає мені, показує мені от, коробку із сигарет, ото ж Казбек, а там ото ж Кремль. Ой, як я кричала на своїм гласом, що це ж наші, наші. А, і він мені, значить, і каже, що не бійтеся, вже вас не здадуть. Радянські війська не лише відбили всі контратаки, але й забезпечили можливість військам лівого крила 8 лютого 1944 року заволодіти Нікополем. Цій важливій в ході війни перемозі передувало кілька військових маневрів. Адже бої під Кривим Рогом дали можливість військам Південно-Західного фронту провести операцію по заняттю Дніпропетровська. Десанти з військового Вніги і північніше 46-ї армії від Дніпропетровська дозволили в один день зайняти з боєм міста Дніпродзержинськ і Дніпропетровськ, про що було сказано і в повідомленнях радянського інформбюро, і відзначено артилерійськими салютами у Москві. Німці не залишали без бою жодну ділянку землі. Більше того, маючи можливість переходити контратаку, робили численні контратаки з метою відновити становище. Ось чому лінія фронту швидше вигиналась, німецької оборони, вигиналася під ударами радянських військ, ніж була прорвана кардинальним чином. У середовищі радянських генералів відбулося обмін думками, достатньо, кажуть, гарячі, на предмет того, хто і де повинен прорвати цю оборону. В мемуарах радянських воєначальників, таких як Чуйков, Лілюшенко, приводяться дані їх перемовин із командуючим фронтом Маліновським, представником Ставки Верховного командування маршалом Радянського Союзу Васильєвським і з товаришем Сталіним. Більше того, Сталін прямим текстом наказав генералу 3-ї Варійської армії Лілюшенко прорвати кнішевичі оборони, щоб країна отримала Марганець. А якщо товариш Лілюшенко не зробить цього, то настанеться без погон. Прямим текстом. Не менш жорстока суперечка була і в німецькому штабі Верховного командування. Німецькі генерали, зокрема Манштейн, переконував Гітлера в тому, що треба залишати оперативно невигідний Нікопольський плацдарм, тому що це веде до великих втрат, і неминуче він буде втрачений. На що Гітлер говорить: «Господа генерали, ви від мене вимагаєте танків, ви вимагаєте гармат, ви вимагаєте від мене боєприпасів. Ви що, не розумієте, що все це робиться за рахунок Криворізької залізної руди Нікопольського марганця? Де я вам потім знайду озброєння?» А міністр озброєнь Альберт Шпеєр чітко сказав, що якщо ми втратимо Кривий Ріг і Нікополь, то для нас війна продовжиться не більше року-півтора. Тому що основна маса сировини для німецької військової промисловості йде саме з Кривого Рога і Нікополя. Тому бої на Нікопольсько-Криворізькому напрямку мали не лише військове, а й колосальне економічне значення. Важливим залишався й міжнародний аспект для загальної картини Другої світової війни. Радянські генерали дійшли висновку, що прорив треба здійснювати саме на правому березі Дніпра. І ось був такий прийнятий план, за яким війська наносять цей удар. 705 тисяч солдат і військовослужбовців, німців 540 тисяч. З'єднаємо це докупи. 1 240 000 чоловік. Це 10% всіх сил діючих армій Німеччини і їх союзників на радянсько-німецькому фронті.
Такої концентрації військової сили мало де можна було знайти в цей період на такій невеличкій ділянці, як Кривий Ріг, Нікополь і Нікопольський плацдарм. Там вже відстань буквально 250 кілометрів по загальному обводу фронту. І ось було прийнято рішення про те, що 37-ма армія проводить наступ на Кривий Ріг, 6-та армія в напрямі Марганцю, і це повинно бути подано як саме генеральна атака, щоб німці використали свої оперативні резерви, дві танкові дивізії, саме на цей Криворізький напрям, в першу чергу. Спочатку німці повірили в маневр наших військ, і час було втрачено. Оборону на Лошкарівці прорвано. Хоча це був кривавий прорив, але він різко розширювався на південь. Нікополь і Марганець Нікопольський теж втрачений для Німеччини. Зрозумів і сам Гітлер. І він віддав директиву про евакуацію німецьких військ із Нікопольського плацдарма і взагалі з Нікопольського Марганцевого басейну. Надія залишалася тільки одне – зупинити радянські війська під Кривим Рогом. Хоча б не тому, що Німеччина зможе експлуатувати Криворізьку залізну руду. Цього не вийде. Дуже близько лінія фронту. То хоча б максимально затримати радянські війська на річці Інгульці і мати перед цьому Криворізький передмостний, як кажуть, плацдарм. Криворізький плацдарм на східному березі Інгульця. Ворог почав відступати. Техніку, яку німці не могли вивезти, кидали. Вони тікали, супроводжувані радянською авіацією. Тікали, але відбивалися як могли. Кілька десятків наших екіпажів героїчно загинули на переправах. В агонії фашисти готували вогневі пастки. Німецьке командування розуміло, що поразка не за горами, що рішучий наступ може розбити гітлерівців вщент. Було вирішено провести незвичну широкомасштабну операцію по всій області. Стали виганяти місцеве населення, збивати в так звані етапи, формувати етапи. Кого вони зганяли в ці етапи? Вони зганяли в ці етапи працездатне населення, чоловіків і жінок. Ну, перш за все, чоловіків. Мета – вигнати цих людей і використати як робочу силу, щоб вони там, в тилах, або працювали, або готували окопи, різноманітні саперні роботи і таке інше. Но головне – не дати ресурсу живої сили радянській армії, яка прийде і цих людей мобілізує. З Кривого Рога, за моїми даними, неповними даними, це гарантія, таких етапів було зроблено 5 чи 6. В цих етапах вони виганяли по 500-600 чоловік і полями пішки гнали людей. Інша справа, що німці не змогли виконати це завдання так, як вони планували. Чому? Тому що, принаймні, я зустрічався з людьми, які казали, що їх охороняли взагалі поганенько. Охороняли поліцаї, які почали боятися і розуміли, що скоро прийдуть наші, закривали очі. І принагідно, каже, багато хто розбігалися. У другій половині лютого 1944 року перед військами 3-го Українського фронту було поставлено завдання повернути країні найбагатший залізорудний басейн – Криворіжжя. Перед наступом серед особового складу, командуванням, партійними та комсомольськими організаціями було проведено велику роботу. До солдат та командирів з патріотичними закликами зверталася військова рада. Другий етап визволення Кривого Рога і головний починається у лютому в умовах неймовірної багнюки. Неймовірної багнюки. Маршал Чуйко у своїх записках пише, що він з Апостолово їхав з водієм і з охороною, їхав у напрямку Великої Софіївки. То машини зробили такі колії, що їхній Віліс не мог пройти. І коли раптом з німецьких дивізій помітили, що ескорт маршала Чуйкова у багнюці потонув, загруз, почався артилерійський обстріл. То Чуйков пише, що ми залягли у ці колії, вони були як окопи. Навіть мої папахи не було видно, такі глибокі колії були. 10 лютого ударна група фронту вийшла до річки Інгулець. Порушила оперативну оборону противника, чим створила умови для успішного наступу на Кривий Ріг. Все відбувалося в надзвичайно складних погодних умовах.
Місто з прилеглими до нього рудниками німецьким командуванням було підготовлено до тривалої оборони. Подолання цієї перешкоди вимагало від особового складу радянської армії справжнього героїзму, великих моральних та фізичних зусиль. 17 лютого о 10-й годині після артпідготовки війська 37-ї та 46-ї армій перейшли в наступ. Головні сили по визволенню Кривого Рога пішли не з півночі, ну скажімо, не з Роковатої Крес і Артьом, а в обход з Долгинцево, з південного сходу. І це створювало для німців теж небезпеку. Чи їх відріжуть, чи тікати. І коли визволяли вже особливо соцмісто, Долгинцево, а Долгинцево треба було взяти, це вузловий залізничний центр, це ми живемо і не дуже розуміємо того, що насправді Долгинцево це неймовірно важливий залізничний вузол. Сюди сходяться. З Києва через П'ятихатки, з Криворога через Верховцеву на Дніпро, звідси на Запоріжжя, на Крим і далі пішло. Це вузол дуже важливий. Тому нашим військам дуже важливо було визволити цей регіон. І вони визволили його в першу чергу. Місцеві жителі намагалися як могли допомогти нашим військам. Німці в агонії знищували все на своєму шляху і в першу чергу залізничні колії. Криворіжці масово виходили на їх відновлення. Загалом тільки в лютому на відновленні колій народ відпрацював більше 12,5 тисяч чоловіко-днів, що було відзначено чисельними подяками командування. Оскільки через погодні умови техніка не могла пересуватися, криворожани, в основному жінки, буквально на власних плечах несли боєприпаси від залізниці. У власних домівках організовували медпункти, здавали кров. На їх же плечі лягало і поховання загиблих. Визволення Кривого Рогу відзначилося багатьма героїчними вчинками. Всі воєначальники стверджують, що в населеному пункті вести бій набагато складніше, ніж в полі. Під час боїв за Рудник Червоногвардійський ворожий кулемет перегородив шлях нашим воїнам. Тоді Олександр Кіров, не дивлячись на серйозне поранення, стікаючи кров'ю, затулив власним тілом той кулемет. Завдяки йому Рудник було взято. За бойовими частями продвигались медсамбаты. Госпитали размещали в более-менее подходящем строении, а в полях разбивали армейские палатки. В далеко не стерильных условиях, при нехватке лекарств, перевязочных материалов и необходимого питания, врачи возвращали к жизни наших солдат. Когда привозили тяжелого, буквально все – медсестры, санитарки, поварихи – спешили на помощь. Без их самоотверженного труда наші потери на фронтах були гораздо більше. Дуже тяжкий був труд. Дуже тяжкий був. І люди працювали откровенно. Ніхто нікого не питав, що чи вихідний, чи щось болить. По 5 суток не виходили з відділення, бо треба було. І стірка потрібна, а бинти як? Бинти стирали тільки так. Де скверні викидали, там палили. А то все стиралось і скачувалось, тому що поминутно треба було. Ну як, я тільки знаю то, що як оце ранений лежить, вже йому там скоро виписуватися, і тільки на фронт. Якщо в запасний полк, це біда. Тільки в час, тільки на фронт і все. Переможну ходу радянської армії вже ніхто не міг зупинити. В Київському архіві є документ за підписом заступника голови Криворізького міськвиконкому Попова. Це доповідна записка про визволення центральної частини Кривого Рогу. 21 лютого 44 року визволили станцію і селище Кагановича та 7-й кілометр. 22-го – станцію Довгинцево та прилеглі селища – Соцмісто, селища Шевченка, Дзержинського, Чкалова і весь центрально-міський район. 23 лютого – ворога вибито з Мопру та селища Першотравневе. 24-го визволили Змичку та Всебратське. 25-го – Карачуни. 29 лютого 1906 року закінчилися бої, які тривали понад 3 місяці. Повністю – грудень, січень, лютий, хоча починалося навіть ще з листопада. Німецькі війська потерпіли велику поразку. Поразку не тому,
що вони залишили цю територію, а те, що вони цю територію вже ніколи би не відновили її. І для Німеччини, яка втратила Криворізьку залізну руду Німець-Марниць, був шлях тільки до повного розгрому. Тому що німецька військова промисловість позбавлена була притоку сировини. Німецьке командування і політичне керівництво Німеччини в особі Гітлера втратило можливість деблокади кримського групування німців. І доля кримської групування німецько-румунських військ була вже вирішена. Чи коли? Чи в квітні, чи в травні. Доля вже їх була визначена. А це вже була втрата престижу Німеччини в Румунії і в Болгарії. В результаті переможної операції було розгромлено 12 дивізій противника, в тому числі три танкові та одна моторизована. А це 200 тисяч солдат і офіцерів та велика кількість військової техніки. Знищивши Нікопольський плацдарм і відкинувши ворога від Дніпра, радянські війська позбавили німецько-фашистське командування останньої надії на відновлення зв'язку з блокованою в Криму 17-ю армією. Значне скорочення лінії фронту дозволило нашому командуванню визволити сили для оволодіння Кримським півостровом. Життя в Кривому Розі налагоджувалося швидко. Вже з 23 лютого на вулиці Леніна почали працювати міськвиконком та міський комітет партії. Розпорядження номер 1 – про санабработку місцевого населення. Тобто військові частини давали спеціальні похідні бані, організовували, і так звані прожарочні машини. Друге розпорядження нашого міськвиконкому 23-м числом датовано про те, що без дозволу міськвиконкома жодна організація не має права займати уцілевшие поміщення в місті Криворозі. У той же день міліція прибула, і міліція зразу видала наказ про чергування, ночне чергування у місті, таке-таке інше, патрулювали військові. Друге розпорядження було про відновлення роботи управління піщеторга, про початок роботи пікарні на Червоній, про початок роботи санстанції, про облік місцевого населення. Пропонувалось зареєструватися і пропонувалось зразу дати всім роботу для відновлення міста і так далі, і так далі. Демографічна картина воєнних літ міста Кривого Рога до сих пор не написана. Согласно дослідженням історика Віталія Стецькевича, до воєнного міста проживало 210 тисяч чоловік. В кінці 45-го 120-130 тисяч. Таким образом, по самым скромным подсчетам, в годы Великой Отечественной войны город потерял порядка 80 тысяч своих жителей. Відразу після визволення Кривого Рогу від німецько-фашистських загарбників на розі вулиць Карла Маркса та Леніна відбувся урочистий мітинг. Моя тіточка стояла з портретом Сталіна великим. Виступало багато людей, всі були дуже раді. Там особливо вітали людей у формі. Це були герої. Про що там вони говорили? Ну, слава великому нашому вождю. Про це говорив кожний, розумієте, портрети були переважно Жукова, це я добре пам'ятаю. Боже, як ми кричали одне до одного, зустрічаєш, не знаєш ту людину, хватається, плачеш, голосиш і все. Ну, в общем, це було страх, як вже війна, ми так і були раді. Очень, та ви що, ми плакали, я зараз плачу. Thank you.
вылетів Украинского фронта в результате наступления сегодня, 22 февраля, штурмом овладели городом Кривой Рог и районом Криворожских рудников. Столица нашей Родины – Москва. От имени Родины салютует доблестным войскам 3-го Украинского фронта, овладевшим городом Кривой Рог, 20 артиллерийскими залпами из 224 орудий. Вечная слава героям! Пролетели года, отгремели бои, отболели тяжелые раны твои, но далекому мужеству верность храня, ты стоишь и молчишь у святого огня. Ты же выжил, солдат, хоть 100 раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял. Почему же ты замер? На сердце ладонь и в глазах, как в ручьях, плещет вечный огонь. Говорят, что не плачет солдат, он солдат, и что старые раны к ненастью болят. Но вчера было солнце, и солнце с утра. Что ж ты плачешь, солдат, у святого костра? Ты же выжил, солдат, хоть 100 раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял. Почему же ты замер? На сердце ладони и в глазах, как ручья, плещет вечный огонь. Посмотри же, солдат, это юность твоя. У солдатской могилы стоят сыновья. Так о чем же ты думаешь, старый солдат? Или сердце горит, или раны болят? Почему же ты замер? На сердце ладонь и в глазах, как в ручьях, плещет вечный огонь.